Вже менше як 3 години до безвізу. З опівночі українці зможуть подорожувати в країни Євросоюзу, маючи біометричний паспорт. Опівдні Петро Порошенко разом з головою представництва ЄС в Україні Хьюго Мінгареллі запустив таймер. Він веде символічний відлік до безвізового режиму. За словами президента, візова лібералізація стане, цитую, «остаточним прощавай для Російської імперії». Слово «back in the USSR» ми будемо чути, лише слухаючи «Бітлз». Я вірю, Україна буде в НАТО. Я вірю, Україна буде в Європейському Союзі. Нагадаю, що безвіз почне діяти поетапно, в залежності від часового поясу країн. Опівночі вже можна буде подорожувати Фінляндію, Румунію, Болгарію, Грецію, Кіпр, Балтійські країни. Останнім безвізовий режим для українців запрацює в Ісландії о 3:00 за київським часом. Якщо ж у мандрівників виникнуть труднощі, для них українське МЗС створило спеціальну групу, сповістив у Фейсбуку департамент консульської служби. До роботи стають сьогодні опівночі і будуть працювати 1 добу. Свої запитання ставити можна за номерами телефонів, які зараз бачите на екранах.